Загибель хлопчика у відкритому колекторі в Черкасах розслідують за двома статтями, серед них і умисне вбивство. Кришки на люку не було давно, а комунальники кажуть, що таких ям у місті десятки. Чому так, дізнавалася Юлія Норовкова. На бетоні кришці люка квіти, а в п'ятницю тут була діра. У темряві 6-річний хлопчик не помітив її і впав усередину. Від батьків, які купували продукти в кіоску, дитина відбігла всього на кілька метрів. Самотужка витягти сина батько не зміг. До дитини було 3,5-4 метри, потім починалася вода, в якій знаходилась дитина. Вона вже не рухалась, і батько сказав навіть, що коли він до нас звернувся, то дитина вже не рухалась. Він світив фонариком, звав, гукав його, але він не відгукувався. Дістали дитину рятувальники. Медики намагалися реанімувати хлопчика, але було пізно. Мешканці прилеглих будинків кажуть, кришки на колекторі не було кілька місяців. Дівчата, що працюють у цьому верху, ми їх пали і виливали воду. Це і люди. Це багатші, у нас був магазин, а теж так не було люка. Ми позвонили, нам поставили. Ну, це буде 3 дні. Ну, тут вони всі себе. Вона виходить і всі сюди назад. Виходить, бачить. Машини під'їжджають. У комунальному підприємстві «Черкасводоканали» пояснюють, у місті щодня крадуть з десяток кришок від люків. Закривати їх не встигають. І саме велика, підкреслюю, проблема – це пункти прийому металу. Пункти прийому металу. Хто їм дає дозвіл? Сьогодні через один двір приймають метал. Несуть туди все, що попало. Складовищ несуть, оградки, люки, кастрюлі, кришки, що хочеш. У поліції розпочали слідство. Відкрито 2 кримінальних провадження за статтею 367 частиною 2, це службова недбалість. Санкція статті передбачає позбавленням волі строком до 5 років. І за статтею 115 частиною 1, це умисне вбивство, передбачає позбавлення волі строком до 15 років. Але підозрюваних поки що немає, тож розслідують факт загибелі дитини. Юлія Норовкова, Тамас Горозія. Новини на Першому.